В Україні щороку восени і навесні починається сезон паління сухої трави, листя, гілок дерев, попри те, що це заборонено. За такі дії загрожують штрафи та кримінальна відповідальність. Рятувальники вкотре інформують людей про негативні наслідки, які тягне за собою спалювання сухих рослин. Часто людська недбалість може призвести і до знищення або пошкодження лісових масивів. Спалювання листя є як екологічно поганим, так є і небезпечним для життя і здоров'я людини, так як під час горіння виділяються різні шкідливі речовини, гази і дим, якими можна отруїтися. Якщо когось побачимо в лісі, то будемо накладати адміністративне стягнення. Один випадок у нас вже такий є. Чоловік розводив багаття в лісі, і на нього було складено адміністративний протокол і винесено постанову на 1570 гривень. Спалювання листя є прямим порушенням низки норм чинного законодавства, що тягне за собою накладення адміністративних штрафів. На території області триває підвищений пожежонебезпечний період. Заборонено спалювання будь-якої сухої рослинності, а також опалого листя. Це несе за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень. Під час спалювання листя гине багато ланок екосистеми, внаслідок чого стан довкілля безповоротно змінюється в гірший бік. На місці підпалу нормальне життя рослин і комах відновлюється лише через 5-6 років, але дуже часто не відновлюється ніколи. Це вже дуже небезпечно. Що б там не горіло. В природі воно накладається от що фактично згорають безліч живих організмів, які зимують у ґрунтах і так далі. Що це підгорає? Підгорають верхні частинки корінців, знищується родючий шар, що за собою несе надзвичайно погані ситуації. Тобто фактично рослинність страдає. Під час горіння гине вся мікрофлора, що приймає активну участь у важливих біологічних процесах. Проте, як показує практика, люди все ще не усвідомлюють всю шкідливість таких дій. Якщо це не випадкове спалювання, а допускають люди, збираючи листя, це тим паче гірше. Бо людина має усвідомити свою відповідальність за стан навколишнього природного середовища. Досить пожеж, які виникають внаслідок екстенсивних або природних причин. Якщо це додає людина, то це вже дуже-дуже великий злочин. Воно передбачено законодавством, штрафується і так далі. Але в людині повинно вибудовувати свідоме ставлення до навколишнього середовища. То одна із причин позитивного ставлення – це не допускати спалювання опавшого листя. Екологи застерігають, при спалюванні листя з димом у повітря потрапляють діоксини – отруйні для людини речовини. Якщо взяти, що згорає одна тонна листя, то утворюється понад 9 кілограм, біля 10 кілограм мікрочастинок пилу, які під час дихання, бо нас цікавить людина, правда, викликають онкологічні захворювання і так далі. І тварини теж гинуть. Так що перше це, що знищується рослини і тварини світ, що викликає шкоду і людини. Вирішити проблеми з сухим листям можна значно безпечнішим, а головне – екологічним методом – створити компостер. Органічним, власноручно створеним добривом можна підживлювати рослини, що позитивно впливає на екологію та приносить насадженням користь. Ну, правильно, як це робити? Його можна зробити і таким зовнішнім, робити спеціальні ящички і так далі. Але найкраще зробити це в самому ґрунті. Вирити до 1,5 метра, трошки більше, можливо, 1,70 сантиметрів ями, засипати розпущеного трошечки ґрунту, тоді на нього опавше листя, так шарів, 40-50 сантиметрів, потім на нього знову трошки ґрунт, десь 20 сантиметрів. Таким чином зробити так, щоб ті організми, які там будуть гинути, переброжувати, щоб вони мали доступ і до ґрунту, вони будуть збагачувати. Щоб запобігти негативним наслідкам у вигляді пожеж, рятувальники регулярно проводять превентивні просвітницькі заходи з населенням. Ми з працівниками нашого управління, а також з іншими підрозділами і поліції, і лісової охорони проводимо різноманітні відпрацювання щодо роз'яснення правил пожежної безпеки населенню та поводження їхнього під час відпочинку, заборони спалювання сухої трави, а також на дотримання правил пожежної безпеки. Все ж таки громадянам слід замислитись, чи варто спалювати листя при наведенні ладу біля своїх садиб та на городах, перетворюючи родючі землі навколо на попелище. Адже при спалюванні листя люди не тільки наносять шкоду своєму здоров'ю та екології, а й додають чимало роботи рятувальникам.